Рідні та друзі українських воїнів, які перебувають у російському полоні, вийшли на щотижневу акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Долучилися до них і небайдужі містяни. З прапорами та плакатами в руках вони прийшли мирною ходою вулицею Проскурівською. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Наша акція – це символ незламності нашого духу. Це символ того, що ми з вами дійсно сталеві. Сталеві захисники, сталеві захисниці, сталеві матері. І це говорить не про те, що ми байдужі, а те, що ми зі сталі, що ми все витримаємо. Що ми дочекаємося тих, хто сьогодні в полоні. Постійно виходить на акцію в Хмельницькому мама полоненого воїна-азовця Світлана. Каже, такі зустрічі об'єднують. Щиро дякуємо всім родинам, які не залишаються байдужі і які не замикаються в своєму горі. Кожен раз, коли мені важко, я згадую, як важко було на Азовсталі нашим хлопцям, як було важко в Маріуполі нашим хлопцям, як важко зараз нашим хлопцям в Бахмуті. Підтримати тих, хто чекає на повернення рідних, прийшла на акцію Анастасія. Я взагалі з Херсона, евакуювалась в квітні сюди, в Хмельницький. Мій брат рідний загинув на Азовсталі. То я приходжу підтримувати його побратимів, сім'ї його побратимів. І хочеться, щоб скоріше вже всі повернулись додому і щоб це все закінчилося. Наступна акція на підтримку українських військовополонених відбудеться 3 лютого. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.